Електронні лікарняні замість паперових листків непрацездатності. В Україні запроваджена цільова модель формування та видачі електронних лікарняних. Після тестування, коли паралельно використовуються обидві форми оформлення лікарняних, з 1 вересня пацієнтам більше не доведеться нести на роботу паперовий листок непрацездатності. При підтвердженні необхідності відкриття лікарняного сімейний лікар зробить усе сам. Створюємо епізод в електронній системі eHealth, додаємо консультацію. В консультацію входять скарги пацієнта, об'єктивне обстеження, діагноз виставляємо, в результаті чого ми це все відправляємо в систему eHealth в НСЗУ. У нас є додаткова така вкладка, це є новинкою для нас, є такий додаток, як відкриття лікарняного листа, де вже автоматично є прізвище, ім'я по батькові пацієнта, його вік, ми тільки вносимо його діагноз, дата відкриття лікарняного автоматично відображається в цій вкладці. На третій чи п'ятий день за рекомендацією лікаря пацієнт з'являється на огляд для з'ясування стану і закриття чи продовження лікарняного. У випадку закриття лікарняного листа пацієнту приходить смс кодом. Це зручно і не потребує, скажімо так, таких от бюрократичних моментів щодо завіряння лікарняного листка трьома, чотирма, п'ятьма з печатками, шукати там когось. Тобто ці моменти опущені. Буде така, скажімо так, уніфікований конгломерат. Це і пенсійний фонд, і Міністерство цифрової політики, і Міністерство охорони здоров'я. Тобто це буде єдиний зчитувальний, фактично, при введенні цього кода відкривається повна інформація роботодавця або роботодавця, або вже хто виплачує лікарняний там пенсійний фонд або фонд соціального страхування, і буде бачити по цьому унікальному цифру, по цьому унікальному набору цифр повну інформацію про лікарняний листочок, з якого, по який заклад, який лікар, ну і всю інформацію, яка зараз міститься в паперовому варіанті. Роботодавці бачитимуть необхідну інформацію про електронні лікарняні в особистому електронному кабінеті страхувальника, тобто роботодавця, на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України.